речі, нещодавно на виконавчому комітеті міської ради проголосували за рішення, щоб віднайшли кошти і виділили їх на зарплати медичним працівникам. Чому досі медики без зарплати? Що гальмує цей процес, скажімо так? Так, дійсно, 28.04, тобто два дні назад, відбувся виконавчий комітет Смілянської міської ради, де був сумнівний кворум, по-перше, даних членів виконавчого комітету, але все ж таки вони прийняли рішення стосовно зняття видатків в межах розпорядника відділу охорони здоров'я, тобто з закладів з інших статей, та перекидка їх на заробітну плату. Даний виконком був не повідомлений ні мені, ні медичним установам, що будуть розглядатися якийсь перелік питань, що стосовно відносяться до перекидки внутрішніх коштів. Після проходження виконкому ми дізналися, що... А якщо повернутися в хронологію, це питання мало розглядатися і на сесії. Воно було в такому ж трактуванні на сесію? Ні, воно жодного трактування, бо ми просили додаткових коштів, а не щоб не знімали з нас з тепла, з енергоносіїв, з медикаментів або там з медичного обладнання і перекидали їх на заробітну плату. Тобто знімали з наших видатків, які і так вкрай не вистачає, і перекидували тимчасово на заробітну плату, щоб якби закрити дірку, яка після цієї дірки виникне десятки великих дірок. Тобто на сесію виносилось питання, там з інших знімались кошти для того, щоб на сесії, да, дійсно було більшість депутатів, яка має також кворум, вони підтримали дані ці пропозиції стосовно відняття додаткових коштів і надання медичним установам для на сьогоднішній такий часткий період для того, щоб вони були виплачені заробітні плати. Ну, тобто ми сподівалися, ви бачили, так, не зібралися. Так, дійсно, вони не зібралися, але ж порозуміння, скажімо. Непорозуміння, але ж далі ми намагалися, також зверталися до міського голови, щоб все ж таки і до секретаря, який відповідальний за збір депутатів, уповноваження виходить, щоб все ж таки вони знайшли якийсь певний свій політичний компроміс і щоб не робили знову ж таки черговий раз заручниками медичних працівників та взагалі всю медичну сферу. Мені була обіцянка, що сьогодні або завтра, це 28 числа, що все проголосується, у вас заробітна плата буде закрита. Але ж пішло яким шляхом? Вони о 16 годині, 28-го, збирають виконавчий комітет, при тому, що не повідомляючи відділ охорони здоров'я, вони вирішують самі, тобто їм фінансове управління, керівник фінансовий, який відповідає за всі фінансовий стан міста, надає пропозиції, звідки знімати кошти. Вони знімаються енергоносії. У нас на сьогоднішній день є попередження від Черкасенергосбут про відключення об'єктів електропостачання, бо в нас і так їх 100% не вистачає коштів. Вони знімають більше 50% потреби даних об'єктів з енергоносіїв. Тобто, в наступному місяці у нас в повному обсязі ми не зможемо заплачувати електроенергію. Більше того, що здивувало, в членах виконкому присутній юрист СРЕМА, який голосує за дане це питання. Коли задавалось його питання, ну, навіщо таке робити, ну, пояснень нема. Також знімають у нас тепла. Тобто бюджетна комісія це не вирішувала перед виконкомом? Чи вас просто не запрошували? Навіть не знаю, чи вирішила бюджетна комісія, чому, бо також на бюджетну комісію мене також не запрошували. Останні ці день-два-три йдуть незрозумілі для мене ситуації, де йдуть в мою сторону і погрози, і все інше, але це ж потім. І мене взагалі не повідомляють не тільки мене, а й медичні керівників, головних лікарів, про якісь дії, які вирішують декілька осіб, міський голова, секретар міської ради, якоби незаконно призначений ВО Смоліков Павло Анатолійович на сьогоднішній день. Бо у відповідності до закону про місцеве самоврядування ми розуміємо, що призначають більшістю за поданням міського голови більшістю депутатів. Ну, захотіли, призначили. Я так розумію, може, я захочу, призначу когось президентом. Ну, маю, мабуть, право. Але питання найбільше не там сума була знята саме з закупівлі лапароскопа. Це необхідне також обладнання. Чи да, якось це позначиться на подальшій роботі дуже лікарні, позначиться, чи можна було поки що? Нам в началі бюджетного року виділили видатки, тому також видатки на лапароскопічну стійку та на гістероскопію. Що це таке? Це прилади для хірургічного втручання для лікарні.
Як ми знаємо, з 1 квітня вступила реформа, де ми отримуємо кошти за надані послуги. НДСУ пішло на поступки і дало нам аванси відповідності при тому, що ми вже провели, закупили даний апарат, але ми ще не оплатили його. Вони знають, що ми не оплатили і знають, що нам потрібно його оплатити. Ми подали НДСУ, що у нас є в наявності, і нам дали на підставі цього обладнання. Чому? Тому що НДСУ вже надає на обладнання кошти для того, щоб проводили операції, маніпуляції та все інше. Дали 6,6 мільйонів гривень. Це йде на заробітну плату, це йде на медикаменти, це є кошти з Києва, це не місцеві кошти. Коли я дізнався про дане рішення, запитав, чому мене не попередили, що будуть прийматися такі рішення, чому не взяли до уваги, які ризики, да, які несуть ризики. Я офіційно написав вчора листа до міського голови, зареєстровано, що даним рішенням будуть завдані збитки 6 мільйонів 610 тисяч гривень. І в зв'язку з цим попросив вчинити всі можливі дії для недопущення даних цих ситуацій. Я також телефонував члену виконкому Овчаренко Віктора Степановича, бо ми знаємо, це людина, яка хоче створити щось в місті Смілі, щось добро. Я його попросив особисто: Віктор Степанович, ви зараз заздали збитки лікарні вашим рішенням 6,6, підкличте, будь ласка, свій голос. Він проігнорував жодних тих рішень, тобто йому байдуже, чи будуть отримувати на сьогоднішній день лікарня і лікарі заробітну плату, чи будуть вони розвиватися надалі. Але ж питання не в цьому. Коли я прийшов особисто до міського голови, пропонував йому компроміси, говорю, давайте зберемось виконкоми, може знайдемо з інших видатків, щоб ми не завдали збитки лікарні, бо це є на сьогоднішній день 6,6 мільйонів ляже тягарем на місцевий бюджет. Відповідь була тільки одна – це його проблеми, він буде рішати. Де, скільки там заборгованості, одної більше, одної менше, водоканал, теплосеть – це вже не має сенсу. Я так розумію, скоро ж каденція закінчена, а восени вже будуть інші люди цим займатися. Але ж в мене ж нема такого поняття, що колись інші відповідають. Я наполягав на тому, щоб не проводити дані ці видатки. Я попередив, що дані довідки я підписувати не буду до того моменту, останнього дня, поки не вирішиться в кращу сторону дана подія. Мою сторону постійно було тільки образи, лайки, погрожували, що звільненням з посади. Це мене не бентежить, дійсно, і на сьогоднішній день я багато вже здоров'я втратив на цій посаді, ніж здобув або щось інше. Мене це не бентеж, звільнять так звільнять, але ж в першу чергу попросив їх, щоб все ж таки зробіть правильні речі, щоб не пострадали люди. Медичні працівники ми зараз медичні працівники, а також люди, які будуть звертатися на медичну установу, могли на сьогоднішній день високоточно отримувати хірургічні втручання з боку те ж саме гінекологія, гістероскопія, могли б високочастотними робити вже операції. З приводу цього мене було не почуто, тільки одні образи, звинувачення, було куча свідків, і депутати, і люди, які працюють в виконкомі. Я після цього вирішив, написав, поїхав в поліцію вчора, офіційно зареєстрував звернення про злочинні дії, які примушують мене підписати документи фінансові, які несуть за собою прямі збитки в 6,6 мільйонів гривень. Мною було зареєстровано дане відкрите, мабуть, уже провадження по даному цьому факту. Також, я скільки знаю, до мене звернулися і депутати бюджетної комісії, які сказали, що вони також звернулися в казначейство, що вони не будуть потім підтверджувати, проголошувати дане рішення на сесії. Що це означає? Вони прийняли на виконкомі, а потім повинні підтверджувати на сесії. Коли вони підтверджуються не на сесії, це є конфлікт. Тобто ми не можемо і зарплату заплатити, то, що зараз проїсходить, і ми не можемо оплатити за те медичне оборудовання, яке на сьогоднішній день вже повинно вже бути оплачене. До мене звернулося колектив. Ці гроші просто зависають. Зависають. Через конфлікт цих. Для мене звернувся колектив міської лікарні з проханням, щоб ми не допустили цього. І також вони звернулися до депутатів, до міського голови, щоб вони не допустили даних цих дій. Бо в дійсності це не моя видумка, це є договор НЗСУ. Ми надали всі матеріали справи. Щоб не втратити обладнання, ви маєте на увазі. Щоб не втратити. Тут питання не в обладнанні, а в кошти. Обладнання стоїть 1 590 000. Це було на торгах. Ми провели офіційно, прозоро. На сьогоднішній день ми і за 2,5 таке обладнання не купимо, тому що дороговартісне і скачком цін, воно дуже дороге.
І в зв'язку з тим, що відсутність обладнання, відсутні кошти будуть у заклади. Це є, я вважаю, катастрофа. Ну, вибачте, 6,6 мільйонів гривень на сьогоднішній день на дорозі ніде не лежать. Це зароблені кошти. Ми передбачали, що заклади так, заробляють так, на себе більше самі, менше потребують. Так, звісно, ми готовилися, максимально виділяли увагу, щоб ми забезпечити. В прошлому році недаремно ми отримали грант від Японії, де багато нам і гістероскопічна стойка, ми отримали і бронхостойка, і УЗІ сучасний. Це ми для чого робили? Для того, щоб у заклади був інструмент отримувати офіційно кошти. Ну, надавали якісні послуги. І при тому, і при тому жоден із чиновників вищостоящого органу, ні міський голова, ні секретар ніколи в житті не допомагали мені, щоб здобути якісь, привезти сюди якісь додаткові кошти. Це гемодіалізний центр, який на сьогоднішній день успішно працює, де більше 20 мільйонів було влучено інвестицій і французькі наземні кошти. Це і центр здоров'я жінки, це і по програмі, коли ми отримали флюорографічне обладнання, це інфекційні реконструкції, ремонт. Багато низка проєктів за мою каденцію, з якою я працюю, підрахували більше 100 мільйонів гривень і не було інвестовано в дане місто іменно з медичну галузь. Жодного разу я підтримки і з боку міського голови або їхнього заступників ніколи не отримував. Я просто одне прохав, не заважайте. Але ж питання не в цьому. Коли я ж пояснював, давайте все ж таки ми охоменемося і все ж таки будемо робити правильні рішення не для того, щоб ми завдалували збитки. Досі на сьогоднішній день не чують, постійно тягнули до кінця, тому що на сьогодні по законодавству бюджетному розпорядник і заклади повинні поставити зобов'язання до кінця місяця. Сьогодні останній день кінця місяця, щоб могли хоча б затвердити плани на майбутнє отримання заробітної плати. Вони навмисно тягнули час до цього моменту, роблячи мене заручником даної ситуації, щоб провести так, як їм необхідно. Я попереджав постійно, що все ж таки давайте змінимо. Сьогодні ж визивали головного спеціаліста, також шантажом змушували, казали, якщо Микола Анатолійович не підпише, чи підпишете ви документи, якщо його відсторонять. Ну, звісно, про які документи ви щодо говорили? Документи, фінансові документи на фінансування відповідності до рішення виконкому, яке було прийнято 28 числа. Звісно, спеціаліст відмовився, бо вона розуміє, які наслідки може до цього нести. Сьогодні знову намагався я пояснити і міському голові, і секретарю, і заступникам, що все ж таки давайте знаходити порозуміння і відходити від цих політичних сварк, не робити нас заручниками. І змінити умови ці рішення, які призведуть до багатомільйонних збитків. Відповіді ніякої не було. Було таке питання, підписуй або будеш нести відповідальність. Я попередив, що відповідальність я вже не буду нести. Я вже звернувся в карні органи, які будуть давати цьому оцінку. Мною було підписано, але на сьогоднішній день рішення є це заблоковане казначейством. У зв'язку з низки обставин, звернення депутатів і порушення карних справ. Тому питання це не вирішує. Тобто це є безглузді прийняття ці рішення, вони не вирішили питання не медицини по заробітної плати. Більш того, вони ще заморозили питання стосовності оплати даного цього обладнання та проплати електроенергії для нас постійно щомісячне попередження йдуть про електричну енергію. Я розумію, що людям не потрібно розвиток, я розумію, що їм не важливо, чи будуть якісь влажені сюди інвестиції, реальні, а не ефемерні, які до нас приїжджають і потім забороняють на 3 роки їм в'їзд в країну. Тому їх тільки одна ціль тривожить. Де, як можна їхню користь щось провести, якесь певне рішення фінансового плану. І ми всі розуміємо, для чого це. Але ж в тому випадку, вже ж, навіщо страждають тоді люди, навіщо страждають тоді медичні працівники, навіщо підставляти повністю юридичні особи, заклади, які ж потім вже звернуться ж до вас і скажуть, компенсуйте нам, будь ласка, ті 6,6 мільйонів гривень, які від нас, за рахунок вашого недбалого, недолугого рішення, членів виконкома, і забрали, і тепер компенсовуйте. Я розумію, що осінню будуть нові політичні сили, нові партії, і все питання їм не тривожить, їм не потрібно цього вирішити сьогодні. Вони перекладуть їм на плечі інших, які прийдуть потім. Але ж ми всі тут залишаємося. Добре, ви теж трішки пішли вже в емоції. Що можна зробити? Як тепер виправити ситуацію? Ще є якісь варіанти? Виправити ситуацію можна тільки рішенням сесії. Потрібно те, що наголошую мною одноразово, спілкуюсь з усіма депутатами, щоб вони все ж таки сіли,
убрали ці політичні свої амбіції, убрали свої наміри і бачення, що бюджетні кошти – це їхні кошти. Це кошти на сьогоднішній день, це громади, це кошти різних сфер, галузі, охорони здоров'я, освіта, культура. І домовились все ж таки це питання і проголосували, бо є кошти. І є звідки брати. І вже було оголошено більшістю депутатів, запропоновано звідки взяти. І де жоден розпорядник не втратить в тому, що якщо будуть ті кошти перенаправлені до медичних заходів. Бо в наступному місяці у нас така ж сама ситуація, ми знову звернемося. І плюс ще тягар 6,6 мільйонів, ми просто його не витримаємо. Ми будемо вимушені закриватися. Ну, що неприпустимо в Смілі, ми не можемо залишитись без лікарняних лікувальних закладів, вірніше, особливо от в період ще. Звісно, у нас і так тяжка ситуація, у нас дефіцит кадрів, у нас дефіцит медичних працівників. Ми постійно їх знаходимо, шукаємо, але ж коли ж приїжджають і бачать, що заробітна плата не виплачується, вони просто повертаються і уїжджають. Це також є розвиток міста. Якщо в місті нема кваліфікованих кількість, певний штат заповнених медичних працівників, ми не зможемо надати кваліфіковану медичну допомогу. І більш того, наш заклад визнаний опорною лікарнею серед області, 8 лікарень тільки опорень. І це також не заслуга наших міського голови або заслуга заступників секретаря. Це також кропітка робота, яка робилася головним лікарем, медичними працівниками, відділом охорони здоров'я, де робилось все для того, щоб вибрали нашу лікарню, а не іншу лікарню. І вибрали її не просто даремно, і вибрали за ознаками, які переважають інших закладів. Тобто наразі ми можемо констатувати, що медичні працівники до початку травня не отримують свою заробітну плату. Я все ж таки сподіваюся, можливо, здравий розум прийде і сесія чи сьогодні, чи в понеділок відбудеться, і депутати зберуться, найдуть компроміс і все ж таки не будуть брати заручників в нас і проголосують ті рішення, які вже є. Хотілося б ще раз звернутися офіційно через телебачення до міського голови Олексія Олександровича Цибка, до депутатів нашої міської ради, до членів виконавчого комітету. Все ж таки, зберіться, знайдіть компроміс. Це просять всі медичні працівники нашого міста та медичні заклади. Знайдіть компроміс та ближайшим часом виділіть ті кошти, які вже є, і які вже визначилися, які можливо спрямувати. Та проведіть все ж таки в законному руслі все правильно.